Станислав Захаревич – голова Софіївської сільської військової адміністрації. Допомагає жителям громади, які виїхали на підконтрольну Україні територію, та підтримує людей, які залишаються в тимчасовій окупації. А ще рік тому був у полоні росіян. Каже, його викрали з будинку торік 25 травня, бо відмовився співпрацювати з окупантами. В карцері чоловіка отримували 34 дні. Вони запропонували мені посаду виконуючи обов'язки мера Приморська, я відмовився, і вони сказали, що змушені забрати мене з собою. Тоді вони мене відвезли до Приморська, де протягом 7 годин намагалися по-доброму, умовно кажучи, вмовити. Але після повторної моєї відмови одягли на голову пакет, закутавши курткою, і відвезли мене до карцеру 77-ї колонії. Станіслав розповідає, разом із ним у в'язниці утримували підлітків, жінок та пенсіонерів. Їх підозрювали у допомозі українським військовим та тероризмі. Багатьох катували, каже чоловік. Була одна жінка, також було троє неповнолітніх. Деяким знаю, що було 16-17 років, тобто фактично діти, які там провели, ну, при мені не менше 2-3 тижнів. Тобто перше катування, коли я перебував в карцері, це було на четвертий день, 28 квітня, катували дідуся майже 1,5 години. Ці крики дуже такі пронизливі, знаєте, жоден фільм жахів, жодна передача, документальна, не документальна, воно не передасть тих емоцій, того жаху, який ти відчуваєш зовсім поряд. Двічі відводили до катівні і Станіслава, але фізично не чіпали, зізнається, тиснули психологічно. Мене проводили до катівні, де це все відбувалося, яка була залита кров'ю та водою. Вони імітували, що ламатимуть мені ноги за відмову стати мером. Тобто, ну, мене підтягнули, взяли кувалду, але, на щастя, це була лише імітація. В таких умовах найважче саме психологічно. Тебе кидають до карцеру, як мені сказали, завтра за тобою прийдуть в 10 часов. Якщо ти соглашаєшся, будемо працювати. Не соглашаєшся, тебе депортують, типу, день на виїзд. Але наступного дня ніхто не приходить. І через день ніхто не приходить. І через 2 дні ніхто не приходить. І люди впадають у відчай. Станіслава Захаревича звільнили з полону торік 28 травня. Згодом він виїхав до Запоріжжя. Зізнається, перші місяці після звільнення не міг нормально спати. Знаєте, такий собі синдром вцілілого. Тобто от я вийшов з полону, а ті, хто зі мною перебували в одній камері, тобто в мене було 2 камери позмінно, кожній було нас троє. І я дуже переживав за цих людей, мені було надзвичайно складно, напевне, аж до жовтня місяця, тому що ну, я лягав, як кажете, засинав, ну, намагався заснути, але постійно гнітили думки про те, що вони досі там. І нормально спати я почав лише, напевно, аж у листопаді, в грудні. Нині ж, каже Станіслав, відволікатись від спогадів про полон допомагає робота. У Запоріжжі для жителів населених пунктів Софіївської громади створили хаб. Тут люди отримують гуманітарну допомогу, консультацію сімейного лікаря та юриста. У місті Запоріжжя на даний момент перебуває 325 наших переселенців, також кілька сотень перебувають по території України. Ми надаємо їм, в першу чергу, це гуманітарна допомога, ліки, гігієна, засоби харчування, в тому числі дитячі гігієнічні засоби. Якщо є можливість, ми намагаємося відправляти таку допомогу і по території України. Станіслав каже, у планах перемога України, повернення до рідної домівки та весілля з коханою дівчиною. Олена Лисенко, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.